У черговий день довкілля подоляни традиційно прибирали вулиці рідних міст і сіл. Такі толоки краяни влаштовують кожної весни, аби гуртом допомогти комунальникам зібрати сміття вздовж річок та у зонах масового відпочинку людей. Усе це триває максимум з тиждень і благополучно минає. Проводимо ми акції, да, от від акції до акції, як студенти від сесії до сесії. Провели, позбирали. А далі все затихає і знову починається сміття нам, значить, вилазити там підсніжники після зими, значить, по всій території. Тобто робота ця не проводиться систематично. Зібране сміття накопичується на спеціальних полігонах, які у містах обласного значення та райцентрах краю на сьогодні перевантажені. Нині там вже накопичено понад 334 тисячі тонн твердих побутових відходів. В області функціонують 7 перевантажених полігонів. Ну, ми знаємо, це місто Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Нетішин, Староконстянтинів, Славута, Полонський район і Донаєвецький район. У 2014 році рекультивовано 6 полігонів. Це в Донаєвецькому районі 1, Теофіпольському районі 1, Кам'янець-Подільський район 3 і місто Шепетівка 1. Санацію цих сміттєзвалищ у 2014 році не проведено у жодному районі. Серед головних перешкод на шляху наведення ладу в області, а відтак і убезпечення навколишнього середовища від ймовірних екологічних катастроф – хронічне недофінансування. Недосконале законодавство також не на боці природоохоронців. Тож можливе вирішення проблеми екологи вбачають у відповідному ставленні до цього жителів краю. Такий приклад. З 10 людей, от я просто провела, до яких я пристала, можна сказати, за те, що викидають недопалки папірос під ноги, тільки 2 мені заперечили, а 8 все-таки підняли. Якщо не підняли, то пообіцяли, що більше не будуть. Тобто люди не такі вже і погані, якщо з ними працювати. Україна на шляху до Європи, і її європейське майбутнє значною мірою залежить і від того, чи зуміють українці прибрати своє велике сміття. Поки що ми лише починаємо усвідомлювати проблему. Анна Михайловська, Михайло Габрух для інформаційного випуску.